Доброго дня на каналі СІТВ. Останні новини з України та світу на 15.45. Схід насамперед у фактах. Зранку луганське містечко Попасне виявилося в немилості у бойовиків. Його поливали з градів, є загиблі та поранені серед мирного населення. За словами очільника Луганської області Геннадія Москаля, в райцентрі загорілася станція швидкої допомоги. Напередодні артобстрілу завдали по селу Троїцьке. Пошкоджену школу, котельню з десяток житлових будинків. Містечко Щастя обстрілюють снайпери. За минулу добу загалом 40 обстрілів. Найбільш напружені точки поблизу Донецька, Мар'їнки, Нікішиного, Дебальцевого, Щастя та Смілого. Вкрай драматично в самому Донецьку. Банди бойовиків стали частіше обстрілювати житлові квартали. РНБО твердить, за минулу добу терористи двічі намагалися штурмувати Донецький аеропорт. Поливали його з артилерії та градів. Однак наші відбили всі атаки. Вранці все повторилося знову. Біля одного з терміналів зібралося майже сотня бойовиків. За добу втрат серед українських військових немає, лише троє поранених. Непідконтрольні збройні формування продовжують тактику обстрілу позицій українських військовослужбовців. Обстрілюють населені пункти, де мешкають мирні мешканці. Протягом минулої доби неодноразово обстрілювали наступні населені пункти – Никишина, Мала Орловка, Рідка Дуб, Чернухіна. Під час обстрілів бойовики використовують ракетні системи залпового вогню БМ-21 «Град». Неабияк розперезалися терористи на Луганщині. Бандформування почуваються там цілковитими господарями. Вони мародерствують, грабують та розпродають майно мирних жителів. У Луганську бойовики продовжують тиск на медиків. Вони змушують їх писати заяви про готовність співпрацювати з терористичною ЛНР. Розраховуватися за роботу екстремісти хочуть харчами. Незгодних звільняють з роботи. Також бандити виставили на продаж майже сотню автівок, які викрали з автосалонів Луганська або ж відібрали у городян. Ну а в місті Лутугіне терористи змушують людей продавати свої оселі. За нерухомість бандити пропонують від сотні до тисячі умовних одиниць. При цьому людям дають зрозуміти, що житло все одно відберуть, з компенсацією чи без. Підкреслимо, що відповідно до чинного законодавства усі угоди, здійснені під примусом, є нікчемними і вони не розглядаються як законні. Громадянам, що постраждали від злочинів терористів, після виїзду до звільнених районів Донбасу або інших регіонів України ми рекомендуємо одразу з заявами звертатися до прокуратури або до органів Міністерства внутрішніх справ. Бійців Національної гвардії вже до 10 жовтня повністю перевдягнуть у зимове обмундирування, обіцяє прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, який разом із головою МВС Арсеном Аваковим відвідав навчальний центр Нацгвардії в Нових Петрівцях поблизу Києва. Першу партію зимового одягу, включаючи термобілизну, а це 5 тисяч комплектів, уже закупили. Зараз очікують наступну. Загалом перевдягнуть на зиму понад 37 тисяч гвардійців. Вартість одного такого комплекту одягу від шкарпеток до теплої форми – 5 тисяч гривень. Загалом, враховуючи системи захисту та озброєння на одного бійця, держава має витрачати до 10 тисяч доларів, каже прем'єр. Для порівняння, в Сполучених Штатах на обмундирування та озброєння одного солдата виділяють понад 20 тисяч доларів. Водночас, після того, як прем'єр поїхав, частина нацгвардійців почали сміливіше нарікати на те, що в зону антитерористичної операції вони їдуть у дірявих берцях, а зимова форма може просто розплавитися при вогневому ударі. Якість? Якщо брати по 10-бальній шкалі, то на 5. Чому? Це розлазиться. Вже. Форма ніяка, пластмасова. Ну, броніки, то що ми не провіряли. Броніки не провіряли? Ми в частині в себе їх прострілювали, пластини. Які тримають, то значить ми такі брали. Які не тримали, ми їх відправляли назад. Ми забезпечили закупівлю зимового одягу. Зараз працюємо над тим, щоб забезпечити умови проживання зимою. Ви бачили і буржуйки, і бензопили, і електродизельні генератори. Тобто все, що необхідно для того, щоб пройти зиму. Окрім хисткого та ненадійного перемир'я на Сході, Україна не може почуватися спокійно на Півдні. За даними РНБО, до контрольно-пропускного пункту Чонгар на кордоні Херсонської області та Криму російські військові стягують техніку та артилерію. Навпроти позиції наших прикордонників окремий батальйон російських сухопутних військ будує польовий табір на 300 чоловік особового складу. Ну а з українського боку кордону вишукувалася багатокілометрова черга вантажівок. Водії кажуть, через нові правила проходження митниці вони змушені по кілька діб чекати переоформлення документів.
Кордон із тимчасово окупованим Кримом на ділянці контрольно-пропускного пункту Чонгар – це всього 400 метрів нейтральної смуги. По той бік – окопи і укріплення російських військових. Їх добре видно навіть неозброєним оком. Українські прикордонники кажуть, протилежна сторона веде постійно повітряну розвідку наших позицій, використовуючи безпілотники та гелікоптери. Установка на ділянці відповідальності напружена, пов'язана вона з постійним інформацією, отриманням інформації щодо постійного переміщення військових формувань суміжної сторони. Виражається це в переміщенні броньованої техніки, особового складу, а також польотами літальних апаратів. Останні кілька діб на Кримському боці масштабні переміщення російських військових і стягування до контрольного пункту Чонгар важкої техніки, зокрема артилерії, машин БМД і БМП. Також там розбивають польовий табір, розрахований мінімум на 300 людей. А в Джанкой прибули 30 платформ із броньованими машинами. Російська сторона не гребує використовувати цивільних, щоб приховати переміщення військових колон. Техніку до Чонгару підвозять, попередньо перекривши трасу звичайними фурами. Форми і методи маскування різноманітні і з приховуванням від за цивільними транспортними засобами і приховуванням в лісопосадках і так далі. Українські прикордонники повністю перекрили сухопутні ділянки перешийка. Тут викопали протитанкові рови, встановили мінні загородження. Однак військові сподіваються, що до відкритої агресії справа не дійде. Втім, посилено готують і до можливого вторгнення. Натомість з українського боку кордону вже 6-кілометрова черга вантажівок. Із запровадженням нових правил перетину митниці та створення вільної економічної зони в Криму водії змушені по 4-5 діб жити в машинах, бо не мають необхідних документів, щоб виїхати з материка. 12 годин закрили границю і все. Машина одна вже на нейтрал зайшла туди, її назад повернули. Що це таке? Не предупреждення, а тут передають, що було ще 15-го числа. Що було то і водителі були предупреджені, і заказчики, і загрузчики були. Откуда ніхто нічого не знав. Водії бідкаються, нічого не знали про нові правила, а тепер чекають, коли отримають потрібні документи. Володимир з Полтавської області тут уже четвертий день і не знає, коли зможе вирушити за маршрутом. Люди поїхали рішати вопрос на таможні. Скільки ще стоять, неізвісно. Ну, неізвісно, там же теж очередь. Я думаю, що всі здесь 6 кілометрів. Стоїть машини, і, мабуть, всі ж представителі поїхали рішати вопрос. На митниці ж сподіваються, що проблеми з оформленням документів удасться вирішити вже найближчими днями. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Факти, ICTV. Зі скандалом та бійкою відбулася агітаційна поїздка Нестора Шуфрича до Одеси. Чинний народний депутат і кандидат на дочасні вибори від опозиційного блоку спочатку планував провести прес-конференцію разом із депутатом обласної ради Миколою Скориком. Однак, дізнавшись про наміри активістів правого сектору та Євромайдану заштовхати його до сміттєвого контейнера, Нестор Шуфрич прес-конференцію скасував. Поспілкуватися з журналістами депутати спробували біля Одеської обласної держадміністрації, однак невдало. На них напали активісти, зав'язалася бійка. Охоронці Нестора Шуфрича застосували газ і навіть стріляли в повітря. За попередніми даними, окрім самих депутатів, ніхто не постраждав. В опозиційному блоці закликали керівників МВС та Генпрокуратури звернути увагу на безпеку та порядок на вулицях міста, припинити безлад, який останнім часом чинять радикальні молодики. Ну, в Генеральній прокуратурі бійку з депутатами поки не прокоментували. Натомість керівник ГПУ нарікає на роботу апеляційного суду міста Києва. За словами Віталія Яреми, останнім часом за рішенням суддей з-під варти вийшли фігуранти гучних справ. Є також випадки, коли зменшували суми застав для підозрюваних, тим самим також давали їм дорогу на волю. Про які саме справи йдеться, Ярема не уточнив, але зазначив суму застави. І найімовірніше за все вже завтра зменшить також для екс-заступника голови Нацбанку Бориса Приходька. Нагадаю, його затримали у серпні. Підозрюють у розкраданні більше, ніж 2,5 мільярдів гривень. Детальний репортаж про прес-конференцію Генерального прокурора України дивіться вже в нашому наступному випуску о 18:45. Україна шукає нові ринки через падіння експорту з країнами Митного Союзу. Ну, а в галузі торгівлі орієнтуватиметься на європейську модель. Глава МЗС України Павло Клімкін на зустрічі з експортерами та інвесторами заявив про налаштування нашого ринку на динамічний товарообмін з провідними країнами світу. Але для цього товари з України мають відповідати міжнародним нормам і стандартам. Зараз це головна умова для експорту. Поки, за словами міністра, на вітчизняному ринку проблема з розумінням міжнародних санітарно-гігієнічних вимог. Наявність наших
цукерок та печива майже у кожній країні світу, Клімкін пояснює виключно відповідністю товару міжнародним стандартам. Зараз МЗС активно налагоджує ринкові стосунки з Канадою. Але насамперед Україні варто співпрацювати з країнами географічно ближчими, скажімо, з Польщею. І головне – розвивати сучасні галузі світового ринку. Бо інакше прірви між українським ринком та міжнародним Україні не подолати. На всіх ринках ми намагаємось створити оптимальну і збалансовану модель, проактивну модель, яка буде сприяти вітчизняному бізнесу. Ми будемо намагатися надзвичайно динамічно і послідовно йти вперед. Нам дуже важливо приділити увагу тим галузям, які є абсолютно сучасними, да, високотехнологічними і так далі. І тут, звичайно, що багато треба докладати зусиль з точки зору залучення інвесторів. Тому що подолати отой геп, який існує, можливо, між сьогоднім технологічним рівнем, який існує в Україні, і той, який існує на найбільш розвинутих ринках світу, очевидно, дуже важко. Харків ніяк не заспокоїться після повалення в центрі міста пам'ятника комуністичному вождю. Місцеві ультраси напередодні розігнали з площі Свободи активістів, які вимагали відновлення монумента. Ленінці обіцяли стояти, поки міський голова Харкова не поставить вождя на місце. Вигукували антидержавні заклики. Проукраїнські харків'яни відтіснили мітингарів і поприбирали з площі сепаратистські плакати і квіти. Сталося кілька сутичок, 4 людям знадобилася медична допомога. Нікого з учасників конфлікту правоохоронці не затримали. Похитнувся Ленін і на півночі Луганщини. Цієї ночі у Сватовому практично звалили пам'ятник вождю світового пролетаріату поблизу міської ради. Невідомі під час демонтажу найбільшого Леніна району не врахували одного. Основа пам'ятника виявилася залізною. Тож розпочату справу вночі вже вранці завершили комунальники. Реакція на повалення Леніна серед городян неоднозначна. Одні її сприйняли позитивно, інші назвали вандалізмом. До речі, саме на місці, де стояв Ленін, колись був один із найбільших храмів Північної Луганщини. Його в радянські часи вщент зруйнували. Мерія пообіцяла замість ліча встановити капличку, а монумент відновити і встановити як культурологічну пам'ятку в іншому місці. Як житель города Сватова підтримую цю акцію не місто цій постаті на нашій землі, на нашій Україні. Позор! Це наша історія. Треба було її ставити. Бунт у Слов'янську. Півсотні активістів зранку заблокувались у міській раді. Серед мітингувальників – бійці добровольчих батальйонів «Січ», «Артеміс», 95-ї та «Житомирської бригад». Спробу зриву сесію вони аргументують недопущенням призначення заступниками голови Володимира Ляха та Валерія Радченка. Цих людей підозрюють в корупції та співробітництві з режимом Януковича. На прес-конференції, яка щойно відбулася, обіцяють приборкати такі призначення. Також активісти вимагають, аби керівництво Слов'янська дослухалося до городян у питаннях управління бюджетом і кадрових призначеннях. Є зі Слов'янського району і мирні новини. Тут знайшли нову школу і нових друзів понад 400 дітей-переселенців. Сільська школа Богородичного прийняла одразу 120 дітлахів. Причому їх виявилося більше, аніж місцевих учнів. Діти швидко роззнайомилися, навчальний процес йде успішно, твердять наші кореспонденти у Слов'янську. Понад 400 дітлахів, яких війна вигнала з рідних домівок, прихистили в школах Слов'янського району. Майже 120 з них розмістили в селі Богородичне. При тому, що місцевих дітей тут удвічі менше. Батьки переселенців радіють теплому прийому. Кажуть, малечі дуже подобається тутешня школа. Ребенок довольний, просто безумно. Школа великолепна, ходить з удовольствием, біжить сюди з удовольствием. Тобто, поки учимося тут. Мені подобається урок фізкультури. Мені подобається урок математики. Мені теж дуже подобається математика і фізкультура. І коли перебіла, ми завжди танцюємо. Після занять учні молодших і середніх класів не поспішають додому. До них приїхали гості. Волонтери студентського братства взялися провести показовий урок малювання на тему «Україна любить свій Донбас. Донбас любить свою Україну». Нарисуй скелета. На думку директора школи, такі заняття неабияк допоможуть учням, особливо дітям переселенців, адже вони, як ніхто, потребують уваги. На початку було, звісно, важко. Треба було прикласти вчителям нашим багато зусиль для того, щоб якось сколотити колективчик. Ми справилися.
Так, і дійсно, ось зараз уже почувається колектив в кожному класі, і діти працюють з великим захопленням. Вчителі теж задоволені таким наповненням школи. Хоч до дітей-біженців потрібен особливий підхід, тут радіють. Психологічні травми, які малеча зазнала від бойових дій, не дуже важкі. Такої прям якоїсь зміненої дуже психіки ми поки що не спостерігали. Все добре, веселі. Про війну мало хто говорить, і малює, і пише. Всі хочуть додому. Після занять дітей чекає сюрприз. До них приїхали військові на справжньому БТРі. Бійці дозволяють малюкам забиратися на броню і навіть залізти в кабіну. За це учні дарують армійцям свої малюнки. Це буде хорошо. Українських військових тут зустріли як справжніх героїв. І разом з ними і школярі, і педагоги загадали єдине бажання, аби в Україні якнайшвидше настав мир. Аркадій Танкеєв, Артур Шагалін, «Факти ICTV». У Центральній виборчій комісії триває семінарна рада для голів та секретарів окружних виборчих комісій, які працюватимуть 26 жовтня на позачергових парламентських виборах. Сьогодні обговорюють організаційні моменти, питання фінансового та матеріально-технічного забезпечення. Говоритимуть і про безпеку на дільницях, особливо в східних районах. «Факти» поспілкувалися з головами виборчої дільниці з гарячих регіонів. Вони впевнені, що вибори відбудуться. Для цього робиться все можливе. Головне, щоб люди не побоялися прийти і проголосувати. Подготовка идет по плану, чрезвычайных каких-то особых происшествий нету. Занимаемся согласно графика. Есть неподконтрольные территории, да, на которых практически нет ни представителей милиции, ни представителей той же Нацгвардии. И будем пытаться каким-то образом заставить милицию просить, уговаривать и все остальное, чтобы выделялось больше средств или больше ресурсов. Вбивця 18-річного студента університету імені Тараса Шевченка Андрія Юзюка таки відбуватиме повне покарання. У справедливому рішенні суду є заслуга і фактів, які від самого початку прискіпливо відстежували цю справу. Сьогодні Вищий спеціалізований суд з розгляду цивільних та кримінальних справ відхилив касаційну скаргу адвоката помічника судді Київського окружного адміністративного суду Бориса Кириченка. Тож чиновник, який 26 травня 2013-го сів п'яним за кермом і на шаленій швидкості вбив на тротуарі Андрія Юзюка, відбуватиме максимальну міру покарання – 8 років тюрми. Підтримати мати Андрія на засідання прийшли його однокурсники і друзі. Любов Петрівна сподівалася на ухвалення судом адекватного рішення, адже юридичних підстав для виправдання вбивці її сина не існує. Але водночас дуже хвилювалася, зважаючи на численні випадки непереконливих вердиктів служителів Феміди. У мене з 26 травня 2013 року одні думки. У мене немає дитини. І все те, що відбувається, так, це повинно бути. Так, вбивць треба карати. Причому карати по заслугам. От я вдячна суддям за те, що вони висловили таку позицію. Гонконг охопили протести. На вулиці вийшло 80 тисяч людей. Вони вимагають від центрального уряду Китаю, щоб мешканці міста напряму могли обирати мера. Пекін же хоче визначити так званих виборників, тобто попередньо відібраних кандидатів, і лише за них виборці можуть уже голосувати. Протестувальників Гонконгу називаються політичною цензурою. Місто має спеціальний статус. 1997-го Великобританія передала Гонконг Китаю за принципом «одна країна, дві системи», щоб у місті зберігалися західні демократичні цінності. Протестувальники проводять акцію «Окупуй центр», облаштували на вулицях намети і намагалися прорватися до будівлі уряду. Поліція використала сльозогінний газ і гумові кийки, 60 людей поранені. За перемогу демократичних цінностей досі бореться Україна. Євроінтеграційні прагнення Києва Брюссель сприймає з розумінням. У важкі часи війни та агресії, яку зараз переживає Україна, Європа сильно підтримує Київ санкціями щодо Росії та принциповою позицією щодо агресора. Водночас Європа поки дуже обережна щодо українців і особливо красномовно демонструються черги біля європейських консульств та візових центрів. Дозвіл на в'їзд в Україну Шенгену отримати нашому громадяну не непросто. Кіпа документів, платоспроможність банківськими рахунками і поточними справами. Деякі посольства вимагають навіть документів на нерухомість автотранспорт. Але подолання цих бюрократичних перешкод ще не гарантія довготермінового Шенгену. Поки розмови про лібералізацію візового режиму з Європою залишаються тільки розмовами.
Сезон відпусток закінчився, а охочих отримати Шенген однаково не бракує. Георгій щойно дістав свою річну мультивізу. Каже, зараз польський візовий центр щоденно приймає по 600-800 людей. Це втричі більше, ніж зазвичай. Але чекати свої черги на реєстрацію все одно доводиться тижнями, а іноді місяцями. Бо тих, хто прагне поїхати на Захід, надто багато. Щоб записатися, просто записатися на подачу на візу, то есть нужно ожидать около полутора месяцев. І це дуже хорошо. Це в нашому регіоні це дуже швидко. Європейські консульства нині відмовляють заявникам менше як у 2% випадків, кажуть профільні експерти. Втім, не надто щедрі на довгострокові та багаторазові візи. За нинішніх умов українці в очах Європи – потенційні мігранти, хоча ці тривоги марні. Не дивлячись на, по суті, воєнні дії в Україні, українці характеризуються, я би сказала, такою міграційною стійкістю. І, відповідно, ми не можемо сьогодні говорити про те, що триває якийсь там якась міграційна хвиля. Хоч в ЄС існує єдиний візовий кодекс, країни-члени можуть на власний розсуд визначати кількість і тривалість виданих документів. Традиційно лояльні до українців – Польща, Литва та Словаччина, а віднедавна ще Греція та Іспанія. Консул останньої каже, торік видали 106 тисяч віз, з них майже половина довгострокові. Пояснюють, вказівку бути лояльнішими отримали з Брюсселя і Мадрида. Тому власникам чистого паспорта дають візу на місяць, а тим, хто вже бував у Старому світі, на півроку і більше. Втім, як не парадоксально, люди зазвичай самі не просять довгострокових дозволів. Зазвичай туристи просять візи на 2-3 тижні, якщо збираються їхати у відпустку. Якщо ж людина попросила візу на такий короткий період, ми не можемо дати надовше, тож вказуйте у заявці більше – півроку, рік. Візові центри європейських диппредставництв з'являються як гриби після дощу. Вони пришвидшують процедуру, але й коштують чимало – в середньому 1000 гривень. Євген цієї весни пішов напряму до консульства. Так чи інакше, це бізнес, да? Чим чаще ти приходиш в візовий центр, тим більше грошей ти приносиш. Я целенаправленно пішов в консульство. І через 2 тижні таки записався на співбесіду та отримав Шенген аж на 5 років. Тепер ділиться досвідом, як поводитися з онлайн-системою запису. Лучше всего либо понедельник утром, либо воскресенье, ну, ближе к вечеру, ночью. Проще всего зареєструватися зимой. Втім, усі хитрощі, вироблені українцями, можуть не знадобитися, якщо Європа прибере візовий бар'єр. Минулого тижня в Києві завершила роботу перша місія ЄС, яка оцінювала досягнення України в сфері візової лібералізації, зокрема, прогрес у видачі біометричних паспортів та управлінні міграцією. І обіцяли повернутися, аби перевірити протидію корупції та дискримінації. Втім, за прогнозами експертів, їхати без віз до Європи українці зможуть не раніше, як наприкінці наступного року. Галина Каплан, Андрій Гетьман, Андрій Біньковський та Артур Подак. Факти ICTV. Ну, а ті, хто таки отримав бажаний Шенген, вирушають в країни Євросоюзу не лише за емоціями туристичними. Медичний туризм успішно розвивається в Латвії. Місто на березі Балтійського моря, Юрмала, ламає стереотипи спа-відпочинку, чекає пацієнтів на комплексне лікування і запрошує жінок народжувати. Тут якісно, надійно і не дуже дорого, на відміну від інших європейських країн. Цього року Юрмалу відвідали 150 тисяч гостей. Це очевидний прогрес порівняно з роком минулим. Спеціальний репортаж з Латвії Євгенії Овчинникової. Это такое тихое место между морем, которое впереди нас. С другой стороны, у нас большое Слокское озеро. Юрмальские Яункемери – приклад классического оздоровчого центра. Проблемы нервовой системы, шкіри та кісток тут лікуют комплексно. Один из методов – іпотерапія. Когда мы наклоняемся, мы держимся вот этой ногой. І це тренує мускулатуру. Акцент роблять на лікуванні мінеральною водою та грязями, родовище яких є у Юрмалі. Да, отлично. Я автобусний. Я здесь нормально. Это не помогает. Мы же надо знать, на какой глубине, сколько брать, так чтобы не захватить какого-то чернозема вместо грязи. Грязь подается в такую, ну, назовем ее гряземешалку, грязевую баню. Водяную. Вона мішається на сероводороді до температури где-то 50 градусів. Для пацієнтів з меншими проблемами зі здоров'ям та більшими матеріальними можливостями є елітні готелі на узбережжі. Роздивитись розкішні інтер'єри та відпочити у спа-центрі можуть не тільки гості готелю, а й прості туристи. Програма на день коштує 50 євро, включає обід та унікальні процедури. Це 3 колонни із натурального янтаря. Клієнт, де б не знаходився в цій бані, він знаходиться завжди в фокусі.
Меркурия в центре излучения этих трех колонн. Он снимает всю негативную энергию и наполняет желанием, потому что без желания жизненный путь не освещен солнцем. Юрмала виходить за межі традиційного оздоровчого та спа-туризму. Сьогодні люди приїздять сюди для того, щоб користатись стоматологічними послугами та навіть народжувати дітей. Рітвер та Аніта – представники нової туристичної течії, так званого пологового туризму. В Юрмалу приїздять народжувати вже другу дитину. Жена якби, по інтернету, по відзивам посмотрела і хороші відзиви від життєсної больниці. Тому вибрали тут місце, як би, да. Для первого ребенка. Лікуватись та народжувати до Латвії приїздять із Росії та України, Ізраїля та скандинавських країн. Це коштує тут від 1 до 3 тисяч євро. Я думаю, що залог успіху в тому, що в відділенні дуже хороша команда по родоспоможенню. Смертність новорождених у нас на самая низкая в стране, она 0,2% только. Тобто це, в принципі, дуже низький процент ускладнень. Появі нових туристичних напрямків у Юрмалі радіють. Це додаткові гроші для бюджету. Наприклад, за в'їзд у місто треба сплатити 2 євро. Проте всередині все безкоштовно, навіть паркування та дитячі атракціони. Більше, ніж половина складає тих, які приїжджають сюди на курортне лікування, на медицинську реабілітацію, на різні спа-услуги. Ми вже другий рік поощряємо, підтримуємо більше і більше своїх підприємців туризму, курортного туризму. Цього року до Юрмали приїхало майже 150 тисяч відпочивальників. Це на чверть більше, ніж торік. Нові туристичні напрямки чекають на нових гостей. З Латвії Євгенія Овчинікова та Ганна Войтенко. Факти ICTV. Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація у фактах о 18:45. До цього часу я з вами прощаюсь. До зустрічі.